Найдено 5 поховань, з них одне парне і одне дитяче. Але то ще попередньо, тому що парне недорозкопане, тобто відкрита тільки його частина. І десь от на днях ми його маємо відкривати вже повністю. Ми поки що не знаємо, як воно там складається повністю. Але два покійника лежать один біля одного, тому ми думаємо, що це парне поховання. Судячи по матеріалу, що там йдуть скроневі кільця і кільця поясні, то матеріал десь датується в межах кінця 12-13 століття. І це виводить десь на давній руський.